скажите вашу версию, почему России удалось аннексировать Крым? Ну, тому що вона виграла інформаційну війну, тому що підхід до саме корінного населення Криму, а саме кримських татар або кремли, державний, був навіть вторгнення, так і не сталося якби так врахування інтересів корінного населення Криму в державній і національній політиці. Ну, простий приклад. У нас на всіх купюрах зображені українські діячі, князі, там все, там 1 гривня Володимир, 2 гривні Ярослав, потім Богдан. А якби у нас було 3 гривні, а на 3 гривнях був би Хаджи Герай. Наприклад. Чи Наман, чи Лебіджихан. Ну... Чи Наман. І ми 20 з гаком років Гераям платили, отримували його в магазині щодня. Газети не всі читають, телевізор не всі дивляться, гроші у всіх є. Мудро. Одна купюра з портретом кримського хана б свідомість багатьох. Нікуди б Крим не дівся тоді, розумієте? Тобто ми повинні шукати теж прості дуже рішення на ці виклики і теж їх видавати одразу, тому що це ж державницька позиція. І те, що Україна заснувала 2 державних утворення Кримське ханство і Гетьманщина, це ж сумніву нема. 2 засновники. І роз'яснять, що 2 засновники, і намалювати на купюрах ефективність. І все, сьогодні не стояло питання, чий Крим, навіть в Криму б не стояло. Один простий, гроші це відбиток того, що в голові у наших можновладців. У них там це в голові, і от вам концепція історії України, пардоньте. Князі, гетьмані, письменники, князі, гетьмани, письменники. Все, у нас нічого не було. У нас як тоді, Самойлович здав Україну, все, Україна закінчилася. Це абсолютна ігнорація. Все, тут можна цілу лекцію прочитати про державу. То есть мы сами свою историю кастрируем, сами свое государство скопляем. Великою мірою так.